Прикордонник Роман вперше зустрівся із ворогом ще у 2014 році на Луганщині. У лютому 2022-го військовий виконував завдання з охорони українсько-білоруського кордону. Тієї ночі з території сусідньої Білорусі прикордонний наряд обстріляли. Виконував завдання в складі свого екіпажу по повітряному моніторингу державного кордону, так, безпосередньо використовуючи БПЛА, безпілотні авіаційні комплекси. Ось на той час ми вже якраз закінчили свою службу і відпочивали, так. Десь через 2 години ми вже дізналися, тому що були перші вибухи, що почався напад повномасштабний на територію України. Чоловік пригадує, вони до останнього не вірили, що у 21 столітті є місце для війни. А коли уздовж лінії спільного кордону лунали ворожі постріли, білоруські прикордонники вдавали, ніби нічого й не відбувається. Та навіть не припиняли рух осіб у пунктах пропуску. Попри все, наші військові швидко зорієнтувалися. На щастя, обійшлося без загиблих. Були наряди, які безпосередньо несли службу на державному кордоні, то в першу чергу вони були обстріляні, і в першу чергу завдання ті, хто потрапив під цей обстріл, треба було евакуювати в місце постійної дислокації, щоб надати їм медичну допомогу. Відповідно, це одна із першочергових було завдань, чим ми, в принципі, і займалися. Навіть з іншими військовослужбовцями того відділу, де ми були. Всі тоді діяли чітко, злагоджено. Підрозділ підняла по тривозі, відповідно всі отримали зброю, зайняли свої позиції, які були заздалегідь визначені. І таким чином ми вже зустрічали, можна так сказати, ворога. Підрозділ постійно передислоковувався з метою ретельного ведення повітряної розвідки та коригування, розповідає прикордонник. Страх був, він завжди є, в тому числі і на війні. Але на темі і військові, так, що ми вчимося цей страх долати. Ну і відповідно чітко виконували свої обов'язки службові. Не обійшлося і без допомоги технічних бджілок. Дрони – очі наших військових. DJI Mavic 2 DPS Dual, який ми постійно використовуємо в службі. Ефективність, дальність його роботи десь 3-5 кілометрів. У повітрі він може знаходитися близько 20 хвилин, оснащений чудовою денною камерою, а також є здвоєна камера тепловізійна, яку можна використовувати також вночі. Це розвідування? Так, звичайно. Висока здатність передачі відео, зображення в 4К. Розвідувальна діяльність завдяки такому помічнику здійснюється військовими значно ефективніше. Це спостереження за державним кордоном, висвітлення цієї обстановки, яка там склалася. Ну і так само, якщо під час воєнних дій безпосередньо можна їх використовувати для коригування артилерії, так, також здійснення розвідки позицій противника, ну і тощо багато інших задач, пов'язаних саме з розвідкою. З літальними апаратами чоловік працює вже близько 3 років. З 2020 року я вже безпосередньо відповідаю за безпілотну авіацію в нашому підрозділі. І з того моменту ми їх експлуатуємо. Спочатку для моніторингу державного кордону на ділянці Мукачевського загону, або якщо є потреба, то на інших ділянках кордону. І вже десь близько 2 років ми їх використовуємо безпосередньо в службі нашій. Використовують здебільшого цивільні дрони. Їх недоліки компенсують досконалими навиками і вміннями пілота. Та чимало літальних пристроїв втрачається саме через дію засобів радіоелектронної боротьби ворога. Багато ситуацій може бути так само, як і в нас було, так ворогом був квадрокоптер обстріляний зі стрілецької зброї, але він все-таки повернувся. Місце зльоту, так, і є можливість його відремонтувати, наприклад, або деякі його частини використати для ремонту інших дронів. Це звичайна історія, і це постійно таке відбувається. Але краще, нехай це буде втрачений дрон або чи життя військовослужбовця. Калібрування компасу завершено, можна летіти. У складі Сил оборони України прикордонники щодня захищають батьківщину. Часто ризикуючи власним життям, виконують бойові завдання. Прикордонники разом з іншими силами оборони виконують свої завдання по відбиттю збройної агресії ворога. Так?
І так само, як і той військовослужбовець Збройних сил, Нацполіції, Нацгвардії, ДСНС, або ще якісь будь інших підрозділів, які складають Сили оборони, виконують свої завдання. Якщо брати за напрямком безпілотної авіації, так, то наш екіпажі повітряної розвідки, в тому числі ДПСУ, можуть виконувати завдання не тільки от в інтересах ДПСУ. Так. Ми можемо в складі там артилерійських підрозділів здійснювати коригування артилерії, за допомогою наших дронів можемо здійснювати розвідку для сил спеціальних операцій, залежно від тих задач, які перед нами стоять. За весь час активного протистояння ворогу були різні ситуації. Проте є історія, яка найбільше здивувала чоловіка. На тій ділянці кордону, так, де ми здійснювали безпосередньо повітряну розвідку, так і там стежили за діями противника, так само коригували вогонь артилерії, то якось незрозуміло було так дії тих сил, що в деяких випадках вони просто без зброї. Бо знаходилися в населеному пункті, не зрозуміло, чим займалися, так, бо ми це все безпосередньо бачили. Так, могли там грати у футбол між собою. Понад 300 непростих днів українці захищають свою землю. Це показує, що наша нація незламна. Ми будемо йти до кінця, тільки до перемоги. Ні на які поступки і бути не може. Я думаю, все в нас вийде. На жаль, прогнозувати, через який це час відбудеться, ніхто не може, але ми будемо стійко і далі боронити нашу державу, людей. Я думаю, що ми переможемо в будь-якому випадку. Ми постійно вдосконалюємо свої знання, так, вміння керувати безпілотною цінною технікою. Постійно якісь нові нам зразки приходять, ми їх також вивчаємо і відпрацьовуємо методики, яким чином їх можна застосовувати в тій чи іншій ситуації. Роман радіє, що сьогодні наближати перемогу нам допомагає весь цивілізований світ. Прикордонник впевнений, Україна переможе. І ця перемога стане останньою крапкою у нашому прагненні звільнитися від імперських зазіхань оскаженілого сусіда.